Минулої п'ятниці у Малому залі Тячівської районної ради відбувся семінар-тренінг із написання грантових проєктів для представників територіальних громад Тячівщини. У заході взяли участь депутати Закарпатської обласної ради, а також фахівці Агенції регіонального розвитку Закарпатської області та Асоціації Єврорегіон Карпати Україна. Наша функція – допомогти територіальним громадам Тячівського району підвищити інституційну свою спроможність і готовність до отримання коштів державного бюджету та коштів міжнародної технічної допомоги. Під час навчання експерти наголошували, що у кожної громади повинен бути план розвитку з урахуванням економічних та людських ресурсів, а можливості для реалізації корисних ідей можна знайти у кожному населеному пункті. То в будь-якому забитому маленькому селі, де там, як кажеться, нічого з нього не вийде, може народитися геній, якщо у нього є елементарна підтримка у вигляді молодіжного хаба, у вигляді простого маршрута туристичного, якому дали можливість просуватися. Все будете писати лише методами грантів. Не секрет, що новостворені громади працюють в умовах нестачі бюджетних коштів. Тому саме гранти можуть допомогти залучити більше коштів для втілення в життя потрібних ініціатив. Насправді держава багато пробує допомогти нашим громадам у вигляді субвенцій, в тому числі освітніх і медичних, але разом з тим ми всі розуміємо, що грошей не вистачає, катастрофічно не вистачає. Тому необхідно так справді використовувати інші можливості. Деякі громади вже мають успішний досвід реалізації корисних для громади грантових проєктів, завдяки яким вдалося отримувати фінансування на закупівлю комунальної техніки, ремонти у медичних закладах та навіть навчання для лікарів. Наш відділ створений тільки 2 місяці тому, але у нас вже є 2 проекти по програмі «Румунія – Україна», які реалізовуються ще з прошлого року. Це проекти по надзвичайним ситуаціям. Один проект – це профілактика надзвичайних ситуацій. Наші партнери є комуна Сарасові з Румунії. Завдяки цьому проєкту нам вдалося купити дуже хороше обладнання, бульдо-екскаватор загальною вартістю 80 тисяч євро, який допомагає усунути різні наслідки надзвичайних ситуацій. Також нам вдалося купити трактор, машину для очищення труб. А другий проєкт, який теж дуже цікавий і дуже корисний для нашої громади, це проєкт із лікарнею з міста Сігітомармацій із Румунії. Цей проєкт називається «Комунікація – це ключ», також по програмі «Румунія – Україна». Учасники семінару мали нагоду дізнатися про особливості участі у внутрішніх конкурсах та міжнародних донорських програмах, отримати чимало корисної інформації про проекти з розвитку туризму у громаді, а також про те, як якісно підготувати бюджет проєктної заявки.